Сніговик велетень прикрашає вулиці румунського села Банку. Він став рекордсменом в Україні. Зліпили 10-метрову бабу підлітки. Вони розчищали вулиці і водночас будували скульптуру. Робота кипіла 10 днів. Тепер поруч зі сніговиком фотографуються, бавляться і намагаються залізти на верхівку. Щоб обхопити рекордсмена, знадобилося 18 людей. Ці ж підлітки торік теж зліпили снігового гіганта, утім тоді заввишки 7 метрів. Ніколи не бачив такого великого сніговика, лише на картинках і, думаю, не в Румунії.